Дніпро – промисловий центр. Щодня в атмосферу потрапляють викиди десятків підприємств та вихлопні газові тисяч машин. Щоб контролювати ситуацію з забрудненням та робити прогнози щодо її поліпшення, у місті працюють пересувні станції екомоніторингу, які досліджують забрудненість атмосферного повітря. Кожного дня ми стикаємося з тим, що відбувається забруднення довкілля промисловими підприємствами, транспортним та іншими сферами інфраструктури міста та області. Тому наша задача в цьому спільному проєкті дослідити, які саме параметри, фізико-хімічні параметри, забруднюючі параметри довкілля. Мобільна станція працює кожного дня. Фахівці обстежують територію навколо різних промислових підприємств Дніпра і регіону. Стан повітря вимірюють за 22 параметрами. Отримані дані передають до стаціонарних станцій для подальших аналізів. Валентина працює на цій станції з початку року. Каже, такі дослідження необхідні для подальших прогнозів розвитку міста, області, розробки та створення програм поліпшення ситуації навколо кожного підприємства. Аналізуючи дані, які ми отримуємо, можна зрозуміти речовини, які забруднюють, знайти джерела забруднення і може тоді вже розуміти, що потрібно робити. Зараз дослідження проводять біля промислових підприємств Дніпра. Фахівці розповідають, серед найбільш забруднених районів – Новокодацький, Перемога, Самарський та Індустріальний. Наше комунальне підприємство «Екополіс» совместно с Центром мониторинга областного экологического совета регулярно мониторит воздушный бассейн. Мы живем в промышленном центре, наверное, на сегодняшний день самым крупным на Украине. Поэтому для нас и для наших жителей эта работа очень важна. У Дніпрі постійно моніторять кількість викидів у повітря. Це дозволяє контролювати головних забруднювачів, кажуть у міськраді. В разі перевищення норм фахівці інформують екологічну інспекцію. Та складає протоколи, накладає штрафи або обмежує роботу підприємства. Марія Трибушенко, Василь Сомовар, Open News, телеканал «Відкритий».